Всесвітній день води відзначається з 1991 року. Організацією Об'єднаних Націй в Ріо-де-Жанейро було прийнято рішення святкувати дні води, які пов'язані з бережним відношенням до водних ресурсів в цілому світі. В цьому році святкується також це свято під девізом «Вода для природи». В нашому регіоні, наприклад, основною водною артерією є річка Сіверський Донець. Її притоки, такі як Казенний Торець, Бахмутка, антропогенне навантаження сильне від підприємств важкої промисловості. Це все впливає на якість води. Якщо брати Сіверський Донець до Райгородської греблі, то вода третього класу, тобто вона придатна для питних потреб. Якщо брати окремо для Слов'янська, то це водозабір міськводоканал забирає для потреб міста Слов'янська. Що робиться безпосередньо Сіверсько-Донецьким басейновим управлінням? Зараз розробляється програма розчистки малих річок. Тобто це Казенний Торець, Кривий Торець, Бахмутка. Якщо брати конкретно весняний період, то зараз проблема, наприклад, сніготаяння. Нас очікує повінь, може бути підтоплені пойми річок. Якщо, наприклад, в районі там Святогірська, Ізюма були побудовані будинки, які в поймі річок і не дотримані якісь норми, можуть підтоплені бути навіть ці будинки. Низько розміщені мости, може там змити вода і так далі. Небезпечності немає, тобто ми готуємося краще на випередження. Якщо пойма буде підтоплена, то для річки це добре. Хтось може зрозуміти, що город підтопило, да, це для людини може якась і шкода, але для промивки русла річки це ситуація позитивна. Що ми зараз проводимо декаду зустрічі з дітьми, студентами, розповідаємо їх про ці, як треба берегти воду, що не потрібно викидати пластикові бутилки, стекло. Проводимо акції «Чистий берег Дінця», проводимо толоки різні на Сіверському Дінці і його притоках. Це все для того, щоб якось ця культура поведінки дітей і дорослого населення була правильна. Тому що всі приходять на берег річки, бачать там розбиті бутилки, бачать там пластик і зразу кажуть, що там хтось винен з Києва, наприклад. Але не розуміючи то, що тут ніхто не приїхав там десь звідкись і насмітив тут. Тобто це роблять самі люди, які проживають в цьому регіоні біля цієї річки. Ще раз вітаємо всіх з Всесвітнім днем води і хотіли би, щоб у кожного було таке бережливе, нормальне відношення до водних ресурсів нашого регіону.